Вони не хочуть жодних зйомок і з болем згадують той жахливий день. Гараж, як і саму домівку, родина 14-річного Віталіка отримала давно. До них тут мешкав пенсіонер, колишній військовий. У середу 7 серпня хлопець із своїм старшим другом взялись розчистити непотріб у гаражі. Тоді й натрапили на запилену стару металеву коробку. Що всередині не здогадувались, адже вона була щільно закрита. Знахідку витягли на подвір'я, та як відкрити, не уявляли. Допомогти зголосився 47-річний сусід, який проходив повз. Запропонував принести болгарку і розпиляти в приміщенні. Та користуватись інструментом, каже 16-річний Ігор, ніхто з хлопців не вміє. Не дозволили вони і занести коробку в приміщення. Тому сусід взявся самотужки розпилювати її перед входом у літню кухню. Хлопці в цей час були у приміщенні. Металевий шар чоловік розрізав. Коли дістався до внутрішнього, який, очевидно, був паперовим, коробка спалахнула. Від неї зайнялось і наповнилось димом приміщення. Всередині хлопці чули спалахи і звуки сигнальних ракет. Чоловік же, замість того, щоб допомогти юнакам, кинув їх у вогні і нині, за словами батьків потерпілих, вже за кордоном. Ігор та Віталік вибирались самотужки через єдиний вихід, перед яким стріляла коробка. При цьому дуже обгоріли. Обпечені під сильною спекою просили у сусідів облити їх водою. Пожежу загасили рятувальники, хлопців забрала швидка. Після доби у реанімації Чортківської лікарні їх перевезли до Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги. У п'ятницю потерпілих прооперували, закривши частину опікових поверхонь біологічними замінниками шкіри. На черзі – наступна операція. На даний час стан дітей залишається важким, хоча він є стабільним. Показники крові, як біохімічні, так і показники загального аналізу крові утримуються в межах норми. На даний час планується їм на завтра повторна етапна операція некректомія з повторним закриттям ран замінниками шкіри. Під час першої операції медики замінили кожному з хлопців третину обгорілої шкіри. Зробити це одразу для всієї ураженої поверхні неможливо, надто велика площа опіків. В обох потерпілих обгоріло більше 70% шкіри. При цьому рани не лише поверхневі, а й глибокі. Чи стане наступна операція останньою, медики поки не кажуть. Водночас події перевіряють у прокуратурі Тернопільської області. Про результати перевірки, кажуть, повідомлять. Для батьків вже зараз головне, аби швидше одужали їх діти і вже зовсім не розуміють дорослі, як житиме з заплямованим сумлінням сусід, який залишив юнаків у біді.